І знову пожежа. Сьогодні зі сходом сонця рятувальники приборкували полум'я на недіючому ремонтно-технічному підприємстві у селі Ставниця Летичівського району. До гасіння залучили 10 вогнеборців на 4 одиницях спецтехніки. Ймовірна причина загоряння – коротке замикання електромережі. По місцю прибуття було виявлено, що горить приміщення на площі орієнтовно 150 квадратних метрів. Завдяки оперативним діям вогнеборців вдалося не допустити перекидання вогню на сусідні приміщення.